Христос рождається. Дорогі браті та сестри, шановні телеглядачі, від імені Закарпатської єпархії Православної Церкви України вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим Роком. Щедрий на ласку Господь сподобав нас знову урочисто святкувати Різдво Христове. У всіх православних храмах лунає і радує наше серце ангельська пісня. Слава Вишній Богу і на землі мир в людях благовоління. Ми подумки звертаємося до тих далеких часів, коли людство жило в темряві духовній. Не знаючи сенсу життя, люди все глибше і глибше поринали в безодню пороків і пристрасті. І ось на околиці Віфлеєма у святу ніч на землі звершилася велика тайна втілення Бога. Син Божий прийняв людську природу і, не перестаючи бути Богом, став звершеним чоловіком. Він зруйнував стіну гріха між Творцем і людиною і знищив ворожнечу ненависть між людьми. Ці різдвяні дні перенесімося думками у Віфлеємський вертеп з його яслами. Ця Бога печера стала для нас колискою всього святого. Звідси засяяло для світу світло розуму. Звідси виникло для християн нове життя. Поклонімося разом з віфлеємськими пастухами, Богонемовляті, що лежить у яслах, співаючи з ним ангельське славословлення. Слава Вишній Богу і на землі мир в людях благовоління. Принесімо йому разом з волхвами від сходу дари побожної вдячності та любові. Святкуйте з трепетом і радістю, запрошує нас святий Григорій Богослов. Оспівуючи величний і препрославлений день, бо справді чудо діється над усі чудеса, невидимим стає видимим, невідчутне тіло приймає, надвічний починається, Син Божий стає Сином людським. У ці святкові дні сердечно вітаю вас, улюблені браті і сестри, святом Різдва Христового і Новим Роком. Нехай зміцнить Господь усіх нас в доброму, душевному і тілесному здоров'ї і подасть нам свою благодатну допомогу. На добрі справи подякуємо Господу нашому Ісусу Христу за Його милості до нас у минулому році і в своїх щоденних молитвах будемо просити, щоб Він просвітив розум наш світлом істини, послав у серця наші любов до ближніх, зміцни волю нашу у добрі і благослови усіх нас миром. Амінь. Христос рождається. Славімо Його.